Бійці Національної гвардії охоронятимуть кордони з невизнаною Республікою Придністров'я. Досі на рубежах стояли тільки прикордонники. Гвардійці стануть для них підкріпленнями, стежитимуть, щоб в Україну не потрапляли бандформування. Зранку з Києва вирушили перші військовики. Їх проводжав Григорій Перлік. На полігоні Нацгвардії в селищі Старому, що на Київщині, автоколона вишикувалася ще з вечора. До Одещини вирушають понад 500 бійців. Близнюки Коваленки готуються зайняти місця в автобусі. Ми завжди разом з своїм братом. Микола Сікорський прикордонником уже був, служив наприкінці 70-х. Більшість бійців у його підрозділі теж мають досвід охорони державних рубежів. Це буде контрольно-пропускні пункти, це буде лінійка. Це входити по периметру кордону. Раніше нацгвардійці охороняли кордон тільки у зоні АТО. Тепер військові контрактники мають посилити наряди прикордонників у Вінницькій та Одеській областях і разом з ними патрулювати 500 кілометрів державної межі. Основна задача – це охорона державного кордону, не допустити проникнення на територію України з території Придністров'я негативних елементів. Бандформувань, таке інше. Цим гвардійцям випало бути першопрохідцями, обживати місця для тих, хто згодом змінить їх під час ротації. Будуть розташовуватися в цих модульних казармах. Можливо, це будуть якісь приміщення. Так, от в місцях несення служби в районі АТО приспособлювали спортивні зали шкіл, приспособлювали великі приміщення, де можна розмістити велику кількість людей. Я думаю, що ми будемо діяти таким же самим принципом. Із військової частини колона виїжджає за планом о 6-й ранку. Наступні 12 годин гвардійці проведуть у дорозі. На кордоні вони пробудуть до 2 місяців, але за рішенням командування цей термін може бути продовжено. Григорій Пирлік, Вадим Тимофеєв, Перший національний.